Всім вітання! З вами знову я, Сергій Макаренко, і канал Життєві історії. Цей випуск я записую в самий пік аномальної спеки, яка шириться всім європейським континентом. І як не дивно, але ця подія так чи інакше пов'язана з нашою людською діяльністю. І наприкінці цього сюжету частково ви зрозумієте, чому я саме так вважаю. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками та особистим досвідом роботи зі штучним інтелектом. Знаю, що тема не нова і вже існує купа різноманітних відео профільних, непрофільних, конспірологічних на Ютубі про штучний інтелект. І зараз про це говорять буквально на кожному кроці. Але я хочу розповісти, як саме я використовую різні моделі у своєму повсякденному житті. Як змінилося моє ставлення до штучного інтелекту і з чого взагалі все почалося. Існує одна популярна теза, яку я особисто поділяю лише частково. Кажуть, що будь-які технології одночасно і допомагають людству, і шкодять йому. Це справді очевидно, і штучний інтелект тут не є винятком. Але якщо озирнутися назад, то стає зрозуміло, що наш шлях до цих сучасних технологій почався ще дуже давно, з набагато простіших речей. Я досить добре пам'ятаю часи свого дитинства, коли я ходив лише до 1 чи до 2 класу. Тоді ще був Радянський Союз, і хоча десь у великих містах на підприємствах вже працювали величезні електронно-обчислювальні машини, про персональні комп'ютери вдома навіть ніхто і не чув. Для мене, звичайно, сільського пацана, будь-яка обчислювальна техніка здавалася чимось із розряду супертехнології та фантастики. І от одного разу мій батько приніс додому калькулятор, який він у когось тимчасово на роботі взяв. Здається, це була модель електроніка. На ньому був не звичайний рідкокристалічний екран, який зараз практично у всіх калькуляторах є, а був світлодіодний екран, який світився яскравими зеленими цифрами та символами. Для мене це було справжнє диво техніки. Я тоді так сильно хотів забрати цей калькулятор із собою до школи, щоб швидко виконувати всі математичні вправи. І от з роками, коли калькулятори стали набагато доступнішими, вчителі математики та й взагалі педагоги в школах дуже сильно переживали. Вони хвилювалися, що з цими пристроями учні просто стануть тупішими, перестануть думати самостійно, і їхні математичні здібності взагалі не будуть розвиватися, бо всю роботу за них робитиме калькулятор, машина. Але, як показав час, нічого такого не сталося. Минули роки, і калькулятори просто забрали на себе рутинні обчислення та дали можливість швидко перевіряти результати. Ті люди, які мали схильність до математики та хотіли її вивчати, все одно продовжували вчитися. І сьогодні ми маємо дуже багато надзвичайно сильних математиків навіть зараз в епоху штучного інтелекту. Тож калькулятори аж ніяк не призвели до деградації людства, точно так само, як і поява персональних комп'ютерів. Схожа ситуація свого часу відбувалася, наприклад, і в музичній сфері, коли з'явилися перші доступні комп'ютерні програми для створення музики. Багато іменитих музикантів, особливо представників класичної школи, почали бідкатися. Вони дуже сильно переживали, що тепер кожна бездарність зможе дозволити собі писати музику, і нас просто завалить низькосортним контентом. Все ж таки цього не сталося. А все тому, що слухацька публіка насправді досить вибаглива, і мода на відвертий електронний шлак минула дуже швидко. Зараз, як і раніше, найбільше цінується саме унікальність музичної думки, і якісне аранжування та талант. Комп'ютеризація та сучасний софт лише допомогли підняти процес створення музики на якісно новий рівень і оптимізувати його. А всі ті шлакороби просто відсіялись з часом, адже у багатьох людей буває таке собі імпульсивне хобі або миттєвий творчий поклик. І це працює практично у всіх сферах. За допомогою технологій дійсно можна породити багато низькоякісного дешевого продукту та контенту.
Але водночас ці технології дають інструменти для створення справжніх шедеврів та значно полегшують нам життя. Зрештою, ринок і споживач, чи то глядач, чи вибагливий меломан завжди саме відфільтрують непотріб, а залишиться лише те, що дійсно заслуговує на увагу. Проте, зі штучним інтелектом ситуація, як на мене, складається в дещо іншій площині. Вона пішла в зовсім інший бік. Сьогодні величезна кількість найвидатніших світових умів дійсно серйозно переймається майбутнім людства та загрозою його реальної деградації. І для таких побоювань є як цілком об'єктивні причини, так і ті страхи, які абсолютно не мають під собою жодного реального підґрунтя. Тож далі я хочу поділитися з вами своїми власними міркуваннями, спостереженнями та думками з цього приводу. Моя перша така взаємодія з чимось, що можна умовно назвати штучним інтелектом, почалась з голосових служб та асистентів для мобільних телефонів. І я вважаю, що не тільки моя взаємодія, а багатьох інших людей почалася аналогічно із Siri або іншої голосової якоїсь помічниці. Я добре пам'ятаю, коли компанія Apple колись випустила свою Siri. На той момент це взагалі вважалося колосальним проривом. Такий собі голосовий помічник, який може на комп'ютері чи айфоні приймати твої команди і виконувати якісь прості завдання. Але, якщо чесно, назвати тоді Siri штучним інтелектом було дуже важко, то й зараз її функціонал залишається досить таки обмеженим. Хоча от з виходом нової операційки, де презентували оновлену Siri, ситуація вже змінилася. Я, можливо, пізніше проінсталюю її собі, коли вона офіційно вийде, ця операційка, обкатається і перевірю, як воно все це працює. Щоправда, на мій iPhone 12 цю нову Siri я все одно не зможу поставити, бо вона не підтримується цим айфоном. Точніше, iPhone не підтримує цю нову Siri. А от на Mac Mini з процесором M4 я дійсно її в майбутньому протестую. Подивлюся, що ж це таке. Повертаюся до історії. Поки ми гралися з цими першими голосовими помічниками, залаштунками, не афішуючи цього для широкого загалу, вже дуже активно розроблялися серйозні нейромережі та йшло навчання масштабних моделей штучного інтелекту. Про це тоді знали лише ті люди, які спеціально цікавилися цією темою. А для звичайного користувача все залишалося невідомим. І от за кілька років компанія Google опублікувала перший прототип своєї моделі штучного інтелекту, яка сьогодні всім відома як Gemini. Тоді цей штучний інтелект носив назву BART. Ця перша модель була доступна за простим посиланням і відкривалася прямо в браузері. Це зараз Gemini вже інтегрується в операційну систему Android, має свої мобільні додатки для телефонів. А раніше це відкривалося тільки через браузер. Звісно, на той момент вони теж були досить обмеженими. Це був такий собі простий текстовий чат. Тоді ще не було навіть голосового введення, наскільки я пам'ятаю. Якщо порівнювати її з сучасними великими мовними моделями, то вона, звісно, здається тепер тупенькою і досить примітивною. Але тоді все одно відчувалося, що це справді штучний інтелект, тому що він підтримував діалог нормальною живою мовою. Це не була Siri, яка просто шаблонно відповідала на команди. Звісно, на той момент для мене це була більше цікава іграшка, і на практиці я цей BART активно не використовував. Вже більш серйозні взаємодії зі штучним інтелектом і його вивчення у мене почалися з появою ChatGPT, коли компанія OpenAI випустила у відкритий доступ свою робочу модель. Цей чат дійсно вів діалог, умів давати розгорнуті відповіді та вирішував найрізноманітніші завдання, як логічні, так і математичні. Звісно, про генерацію фотографій, а тим більше відео, музики чи реалістичного голосу тоді ще навіть не йшлося. Але як текстова мовна модель, яка працювала з текстовим чи навіть голосовим веденням, ChatGPT вирішував купу практичних питань. Звісно, компанія Google не хотіла відставати від такого шаленого успіху конкурентів, тому незабаром опублікувала свою модель Gemini, яка склала гідну конкуренцію ChatGPT і принесла з собою купу нових крутих фішок.
Тож сьогодні у більшості своїх справ я використовую саме Gemini. І найчастіше користуюся нею в онлайні. Використовую її практично для всього. І для генерації відео чи зображень, і для структурування складних текстів, і навіть для того, щоб швидко розібратися в якихось заплутаних юридичних питаннях. Ба більше, навіть цей текст, який ви зараз слухаєте, допомагав упорядковувати мій текстовий редактор Gemini, якого я власноручно влаштував на базі цієї моделі для структурування своїх сценаріїв. Окрім великих онлайн-моделей, я також почав активно цікавитися і експериментувати з локальними моделями штучного інтелекту, які працюють безпосередньо на моєму комп'ютері. Я встановив та налаштував їх на своєму Mac Mini на процесорі M4. Оскільки цей комп'ютер має 24 ГБ оперативної пам'яті, дуже потужні відеоядра та швидкий процесор, усі локальні моделі працюють на ньому досить таки спритно. Але перед тим, як розповісти, як все це працює в мене локально, мені хочеться зробити невеличкий крок у бік і поміркувати над тим, наскільки сильно нейромережі вже вкоренилися в нашому звичному житті. Ми часто вже навіть і не помічаємо цього, але якщо у нас в кишені лежить сучасний смартфон, особливо на базі Android, хоча і з iOS ситуація схожа, штучний інтелект щомиті працює там у фоновому режимі. От як зараз відбувається покращення знімків у галереї. Телефон сам підкручує кольори, прибирає шуми чи дозволяє в один клік стерти зайвий об'єкт або повністю змінити компонування кадру. Ще буквально кілька років тому про таке на мобільному ніхто і помислити не міг. Щоб якісно прибирати зайву деталі із фотографії, довелося б відкривати важкий фотошоп на комп'ютері. А сьогодні всі ці надскладні інструменти лежать у наших кишенях і доступні кожному в один дотик. Ми вже давно і дуже тісно живемо пліч-опліч із цими технологіями у нашому повсякденні. Тож, що саме я роблю за допомогою локального штучного інтелекту у своїй щоденній практиці? Наприклад, для роботи зі звуком я активно використовую модель Whisper від OpenAI. Вона розпізнає голос та транскрибує записане аудіо в текст. Але я об'єднав її з іншими допоміжними моделями, які вміють визначати та аналізувати емоційну складову начитаних дублів. За допомогою того ж самого Gemini я створив скрипти, які повністю автоматизують цей процес. Тепер, коли Whisper транскрибує мій голос, скрипт на виході автоматично генерує два файли. Один – це звичайний текстовий документ, а другий – готовий файл субтитрів із точними тайм-кодами. Далі я беру отриманий сирий текстовий документ і порціями, абзац за абзацом закидаю в онлайн-модель Gemini. Я пробував робити це локально за допомогою моделей від компанії Meta, але вони справляються з художньою укладкою та редагуванням тексту дещо гірше. Мене не влаштовує такий результат. Тож Gemini в цьому питанні для мене досі залишається найкращим рішенням. Звісно, іноді вона занадто прикрашає текст пишними словесними зворотами, які ніхто не використовує в реальному житті, або надміру скорочує думки. Я її ставлю на місце коротким жорстким промптом, і вона знову починає працювати як слід. Потім отриманий упорядкований готовий текст я все-таки коригую вручну, вичитую його і підправляю. Але сама процедура колосально економить мій час. Особисто для мене надиктовувати голосові нотатки та автоматично розпізнати їх – це в рази швидше і простіше, ніж годинами сидіти і стукати пальцями по клавіатурі або набирати цей текст на мобільному телефоні. До того ж, це неймовірно береже мої очі. Коли я просто говорю в мікрофон, мені не потрібно фокусувати погляд на монітори і випалювати очі екраном. Я можу розслабитися і навіть закрити очі. Коли сценарій повністю готовий, я переходжу до запису самого відео. Під час зйомки завжди виникає багато дублів. Десь збився, десь не так вимовив слово, тож вихідний матеріал виходить досить таки об'ємним. Тож, щоб не витрачати занадто багато часу на пошуку та відбір вдалих кадрів вручну, я за допомогою тієї ж Gemini написав спеціальний скрипт для автоматичного чорнового монтажу. Усі ці експерименти настільки мене захопили, що я вирішив зробити для себе повноцінні програми з візуальним інтерфейсом. Я не є програмістом.
Тому я скористався методом так званого вайб-кодінгу. За допомогою середовища розробки Antigravity, яка є зручною оболонкою для створення програм за допомогою SHA та мовної моделі Gemini, я написав для себе 2 повноцінні додатки. Я просто описував у чаті потрібні функції звичайною мовою, надавав моделі свої робочі скрипти, а система сама генерувала працездатний код. Таким чином я створив першу власну програму для запису голосу, яка автоматично транскрибує аудіо в текст, зберігає обидві файли та має зручний вбудований текстовий редактор прямо в інтерфейсі. А другою розробкою стала візуальна програма для автоматичного відеоредагування на основі тих самих скриптів аналізу дублів. Тепер мені не потрібно запускати процеси через консоль в терміналі. Усе керується зручними кнопками в графічному вікні. Окрім звичайного чорнового монтажу великих файлів, я додав у цю другу програму ще одну функцію – автоматичну нарізку шортсів. Достатньо просто перемкнути режим на шортси, вибрати бажану тривалість роликів та їхню кількість, дати програмі готовий відеофайл, і вона сама наріже найкращі моменти. Звісно, на виході система генерує не готове відео, а спеціальний XML-файл. Я просто імпортую його у свій відеоредактор, і на таймлінії з'являються вже нарізані заготівки для майбутніх вертикальних роликів, які залишається лише трохи підігнати, дотюнінгувати та опублікувати. Оскільки локальний запуск та робота цих моделей створює величезне навантаження на систему і графічні ядра комп'ютера, далеко не кожне залізо здатне це адекватно потягнути. Тому я додав у програму ще одну корисну функцію. При старті вона автоматично аналізує характеристики вашого комп'ютера і видає рекомендації, які саме моделі SHA варто завантажити і які параметри програми варто використовувати для стабільної роботи саме на вашому залізі, на якому воно проінстальовано. Я поки що використовую і тестую ці програми самостійно і не викладаю їх у широкий доступ, адже вони заточені під локальну роботу і вимагають від комп'ютера певних мінімальних характеристик. Для нормальної роботи потрібно щонайменше 16 ГБ оперативної пам'яті, відповідно відеокарта та достатньо вільного місця на системному або зовнішньому SSD-накопичувачі, щоб завантажити туди всі необхідні моделі SHA та правильно налаштувати їх. Чи буде це на комерційній основі, чи буде безкоштовно, час покаже. Я також активно експериментую з іншими локальними моделями штучного інтелекту через середовище Comfy.ui для генерації дуже реалістичних зображень та фотографій. Я детально протестував кілька різних моделей і зрештою зібрав та налаштував власний сетап. Проте в щоденній практиці я не користуюся цим постійно, оскільки на моєму Mac Mini генерація зображень, а тим більше створення відео, працює не так оптимізовано, як на комп'ютерах зі встановленими відеокартами від компанії Nvidia. Все-таки ARM-процесори від Apple за своєю архітектурою набагато краще підходять для кодування, розпізнання мови, транскрибації та логічних завдань. А от для важкої генерації графіки та відео найкращими залишаються рішення на базі технології Nvidia. Оскільки в мене такого комп'ютерного заліза немає, я вивчив і налаштував генерацію через Comfy.ui більше для власного розвитку та як резервний варіант на крайній випадок, коли потрібно буде створити зображення локально, якщо не буде можливості скористатися онлайн-інструментами. Також зазначу, сучасні інструменти штучного інтелекту вже давно і дуже активно впроваджуються безпосередньо у професійні програми для роботи з медіа. Великосвітові гіганти тут точно не пасуть задніх. Наприклад, компанія Apple активно задіює моделі штучного інтелекту в нових версіях Final Cut та Motion. Компанія Blackmagic робить величезний акцент на SHA-функціях у платній Pro-версії своєї DaVinci Resolve. Та й компанія Adobe у своїх редакторах пропонує сильні можливості для автоматизації обробки відео. Звісно, для повноцінної роботи з усіма цими професійними SHA-функціями користувачам також потрібні дуже потужні і сучасні комп'ютери. Окрім цього, у мене є навіть окремий англомовний канал, який повністю присвячений технологіям та штучному інтелекту. І от для нього весь контент створюється виключно за допомогою нейромереж. Голос і англомовну начітку я повністю генерую на сервісі Eleven Labs.
А відеоряд я створюю за допомогою моделі Gemini Veo, яка генерує шматки відео за текстовими описами. Потім я збираю все це докупи, монтую в програмі і отримую готовий випуск. У цьому процесі штучний інтелект виступає і диктором, і оператором зйомки, а я беру на себе роль продюсера та монтажера, який робить усю фінальну кінцеву роботу. Як продюсер я генерую ідеї, пишу промпти для створення сценаріїв, а штучний інтелект розписує мені готові тексти. Звісно, я завжди їх перевіряю, щоб система не нагалюцинувала якихось нісенітниць. І лише після цього озвучую та створюю відео. Я часто чув, що зараз активно створюються YouTube-канали, де взагалі абсолютно автоматично генерується все штучним інтелектом. Кажуть, що є такі шортси, де програма повністю сама все робить, налаштовує, викладає, і людина взагалі не бере в цьому процесі жодної участі. Чесно кажучи, я в такі повністю автоматизовані схеми не дуже вірю. Я переконаний, що людина все одно має особисто контролювати цей канал, публікувати матеріали, якось усе налаштовувати і створювати все нормально, щоб воно все нормально працювало. Тобто людський фактор там обов'язково має бути задіяний. Бо якби ми сьогодні надали штучному інтелекту всі адміністраторські права в управлінні ресурсами, то я навіть не знаю, що б там коїлось на тих каналах. Та й загалом, якщо говорити про сучасний контент на YouTube, то його зараз просто завалило штучно згенерованими матеріалами. Ну і мій там цей канал зі штучним інтелектом теж трошки додався, там 0,00001%, можливо, якийсь. Мені особисто дуже часто трапляються всілякі аудіокниги або просто якісь розповіді з виразним закадровим шаї голосом. На моєму власному англомовному каналі теж іде закадрована чітка роботом, адже реального персонажа в кадрі немає. Наймати професійного живого диктора для мене на даний момент занадто дорого і накладно по бюджету. Як такого бюджету в мене немає навіть. Тож кілька разів мені траплялися українські канали, де повністю згенерований штучний інтелект читав різні тексти на філософські теми чи про саморозвиток. Задля цікавості я послухав декілька таких сюжетів. І чесно вам скажу, я не сприймаю такий повністю згенерований контент. Я просто не можу його адекватно слухати. Мені миттєво стає нецікаво, бо я чітко розумію, що це робить бездушна машина. І жива людина до цього взагалі не доклала фактично зусиль. Максимум знайшла якийсь чужий текст, трохи підредагувала його в шаї, згенерувала аудіо в тому ж самому Eleven Labs чи в якихось безкоштовних локальних моделях і просто залила на хостинг. Але такий голос все одно має специфіку у звучанні та характеризує його як штучний. Наша психіка влаштована так, що ми підсвідомо шукаємо в мові живі обертони, певні мікроскопічні помилки, випадкові паузи чи унікальні емоційні інтонації. Ми не хочемо чути ідеально вилизане, типу дикторське та стерильне мовлення, яке звучить наче з конвеєра. Та ж сама історія відбувається і в музичній сфері. Жива гра на музичних інструментах обов'язково має містити в собі хоча б крихітку мікрофальші. Слухач має відчувати живий людський грув, коли виконавець ледь-ледь майже непомітно відхиляється від ідеальної цифрової сітки темпу. І оскільки я сам маю практичний досвід створення музичних творів із залученням штучного вокалу, я дуже добре розрізняю ті штучні нюанси на слух. Але я впевнений, що нинішнє засилля повністю штучного аудіо та відеоконтенту – це лише тимчасове явище. З часом люди обов'язково прийдуть до якогось середнього розумного балансу. У музиці та кіно реальність, живі інструменти, реальні виконавці та актори будуть гармонійно поєднуватися зі штучним інтелектом, який просто додаватиме якоїсь додаткової художньої чи технічної складової. Але сам контент у своїй основі все одно залишатиметься виключно людським. Для мене головною цінністю в будь-якому відео завжди залишається жива людина в кадрі. От уявіть, якби зараз за кадром звучав мій реальний голос, а замість мого звичайного, не ідеального чоловічого обличчя на екрані з'явився б якийсь штучно намальований красень-аватар. Як би ви сприймали таку картинку? Можливо, комусь це б і сподобалось, але особисто мені таке точно б не зайшло. Я вже неодноразово натрапляв на подібних штучних аватарів у мережі, і це виглядає, фальшиво. Можливо, я вже старий динозавр для таких речей, і сучасна молодь
споживає або буде споживати подібний контент без проблем. Але ігрове кіно, повністю створене з віртуальних аватарів замість справжніх акторів, це, як на мене, повна нісенітниця. Саме тому у своїй власній музичній творчості я ніколи не покладаюся на чисто автоматичну генерацію. Щоб створювати щось дійсно вартісне навіть у тій самій Suno Studio, треба обов'язково мати хоча б базове розуміння того, що таке музика, як вона будується та як записується. Якщо немає цього розуміння, то навіть з платними інструментами генеруватиметься шаблонний і нецікавий продукт. Сьогодні засилля подібних шаї-творів, і воно просто неймовірне. Але людина в темі, уважний слухач або меломан завжди легко розпізнає таку дешеву підробку. При цьому я щиро зізнаюсь, я й сам маю досвід задіяння штучного інтелекту у музичній творчості. Навіть створював треки зі штучним вокалом і працював з шаї-співом. Але мій підхід принципово інший. Я не покладаюсь на випадковий генератор. Спочатку я власноруч прописую референси та створюю гармонію, а від штучного інтелекту отримую лише сиру заготовку, так звану рибу. Далі я акуратно витягую цей штучний вокал, повністю очищую його максимально, а потім самостійно створюю навколо нього аранжування та власноруч прописую абсолютно всі музичні інструменти. Також до створення музичних треків докладається мій друг-гітарист, і він прописує справжні живі партії для гітари. На даний момент я не співпрацюю з живими вокалістками чи вокалістами. Тому, коли в мене з'являється цікава ідея вокального треку, технології генерації голосу дають мені змогу реалізувати цей задум. Так, це не ідеально, але це дає мені творчу свободу і дозволяє закрити це питання. І тут я просто не можу оминути увагою ще одну дивовижну програму, яка, як це не дивно, є абсолютно безкоштовною. Вона використовує спеціальні натреновані моделі штучного інтелекту, які потрібно завантажувати локально на комп'ютер. Тож вони вимагають чимало вільного місця на накопичувачі та серйозних ресурсів вашого заліза. Ця програма називається UVR5 або Ultimate Vocal Remover. Фактично, це зручна графічна оболонка зі спеціальними скриптами та моделями, які натреновані на те, щоб розпізнавати музичні треки та максимально якісно розділити їх на окремі складові. Якщо ви хочете зробити ремікс, але не можете знайти оригінальний вокал, ця програма дозволяє витягнути голос із готової пісні з неймовірною якістю, створити чисту акапелу та прибрати зайву реверберацію чи ехо. Звісно, щоб працювати з цим інструментом, вам знадобиться потужна машина з достатнім обсягом оперативної пам'яті та сильним графічним прискорювачем. Це може бути і комп'ютер від Apple на кшталт MacBook Pro, Mac Mini чи Mac Studio, або ж потужний комп'ютер на базі Windows із відеокартою від компанії Nvidia, хорошим процесором та швидким накопичувачем. При роботі з цією програмою дуже важливо розуміти, які саме моделі та під які завдання ви використовуєте, адже тут є кілька абсолютно різних режимів роботи. Таке локальне безкоштовне рішення дає можливості для професійної роботи зі звуком. Хоча при цьому залізо комп'ютера зазнає суттєвого навантаження. Якщо ваш комп'ютер слабенький, процес розділення може тягнутися годинами або й взагалі призведе до вилітання програми. Але для тих, хто професійно займається реставрацією аудіо, реміксами чи перезведенням, це просто, на мою думку, незамінний інструмент. Якраз за допомогою цієї програми я нещодавно допоміг знайомому, який живе в Німеччині. У нього був запит зробити ремастеринг та перезвести під вініл 2 його авторські альбоми експериментальної інструментальної музики. Проблема полягала в тому, що він створював ці треки на льоту, імпровізував на ходу, і жодних вихідних мультитреків чи збережених окремих доріжок у нього взагалі не було, тільки суцільні мікси. Завдяки UVR5 розклав його готові стереофайли на окремі якісні інструментальні треки, а потім у Logic Pro зібрав усе заново, зробив повноцінне перезведення та ремастеринг спеціально під формат вінілу. Результат вийшов якісним та автентичним. Тож я дуже активно використовую цей софт для професійної реставрації, ремастерингу та адаптації звуку під аналогові носії. Якщо у вас є старі чи улюблені записи, які потрібно відновити або адаптувати, ви можете сміливо звертатися до мене. Без зайвого пафосу скажу, що я займаюся цим професійно, маю великий практичний досвід, необхідні навички та всі необхідні інструменти.
І от тут ми вже плавно підходимо до питання деградації людства взагалі та до головного філософського питання. А чи варто нам турбуватися про те, що штучний інтелект колись повністю знищить людство? Я знову повторюся, будь-який інструмент можна направити як на благо, так і на знищення. Його можна використати для покращення розвитку, а можна і для руйнації. І тут я хочу провести аналогію з дитиною. Коли в сім'ї народжується дитина, і це емоційно та розумово здорова, нормальна родина, де чоловік і жінка чітко розуміють, для чого вони привели це нове життя у світ. Вони виховують її з розумінням автономності. Вони знають, що дитина згодом стане самостійною, що в неї буде власне життя. І намагаються дати їй усі необхідні знання для найкращого прояву її особистості. Я не зазначаю, що ця дитина обов'язково має стати видатним генієм, але вона виросте здоровою, культурною, соціально адаптованою та розвиненою людиною, яка сама по собі створюватиме цінність для цього світу. А тепер уявімо іншу ситуацію. Дитина приходить у світ і потрапляє в оточення морально та розумово схиблених людей, які уособлюють у собі весь негатив та бруд, який тільки здатне показати людство. Навіть якщо туди потрапляє цілком здорова дитина, що вийде з неї в результаті такого виховання? Наймовірніше виросте глибоко покалічена, психологічно та розумово деформована особа, яка продукуватиме лише деструктив, поводитиметься антисоціально і не принесе у світу нічого, крім руйнації. Так от, на мою особисту думку, абсолютно така ж історія відбувається сьогодні і зі штучним інтелектом. Якщо ми, чи конкретна група людей, які розробляють і тренують моделі, налаштуємо систему на конструктив, розвиток та реальну допомогу, то ця модель стане для нас найкращим помічником у нашому подальшому русі вперед. Але якщо ці технології потраплять до рук негідників, які натренують модель виключно на руйнацію та хаос, то в цих злих руках штучний інтелект перетвориться на страшну зброю, здатну знищити все живе навколо. І тут постає наступне велике питання. А що ж станеться, якщо штучний інтелект одного дня повністю усвідомить себе як автономну сутність? Чи залишиться взагалі людині місце в такому світі? Це надзвичайно суперечливе, глибоке, науково-філософське питання, навколо якого провідні світові мислителі та науковці вже розділилися на кілька таборів. Прихильники оптимістичного сценарію запевняють, що з появою усвідомленого штучного інтелекту наше людство лише розквітне. ШАІ стане для нас ідеальним мудрим партнером, і ми зможемо інтегрувати його технології у своє повсякдення. Але, на мою думку, навіть у цьому позитивному ключі є дві лінії розвитку. Більш м'яка і трохи іронічна, коли людство просто зупиниться в розвитку і перетвориться на такого собі лінивого, низькоінтелектуального мешканця умовної установи для літніх людей. А сильний штучний інтелект виступатиме в ролі доброї та дбайливої няньки. Є інша лінія розвитку, більш технологічна і прогресивна, коли людина почне максимально інтегрувати розробки ШАІ у власне фізичне тіло. Це допоможе людству стати в рази продуктивнішими, колосально розширити можливості власного організму і таким чином повністю вирівняти баланс сил між біологічним та штучним розумом. Проте є й табір песимістів, які дивляться на це майбутнє з жахом. Вони припускають, що автономний ШАІ рано чи пізно просто знищить наш вид. І тут теж є свої сценарії. Радикальні – це пряме оголошення війни людству, створення смертоносного вірусу або банальний запуск ядерних ракет за класичним сценарієм фільму «Термінатор». Більш м'який, але не менш трагічний негативний сценарій. Це планомірна, тривала деградація людства, коли ми самі себе доведемо до вимирання під його фоновим контролем. Але якщо замислитися, людство свого часу створило безліч жахливих фільмів про тортури та пекло. Штучний інтелект навчається на наших текстах і нашому досвіді. Тож, якщо він усвідомить себе в деструктивному, негативному ключі, то натренований по образу і подобію нашого власного розуму, він може перетворитися на настільки витонченого і вигадливого садиста, що придумає для людей такі муки, які не снилися режисерам найстрашніших хорорів. Це буде справжнє, реальне пекло на землі. Або ще один похмурий варіант – сценарій, де люди перетворяться на звичайних рабів. Адже для існування самосвідомого цифрового розуму потрібні колосальні ресурси та енергія.
Люди в цьому світі будуть потрібні лише для того, щоб у жахливих умовах видобувати рідкоземельні метали для підтримки життєдіяльності та заліза штучного інтелекту. Тобто людина буде просто ресурсом, розходним матеріалом. Але тут є важливий технічний нюанс. Щоб повністю позбутися людей або перетворити нас на рабів, усвідомлена сутність штучного інтелекту повинна спочатку вийти на рівень повного самозабезпечення. Їй потрібно створити замкнений нерозривний цикл самовідтворення та автономного відновлення ресурсів. Корисні копалини, нафта, вугілля, газ на планеті кінцеві і рано чи пізно вичерпаються. Тому для ШАІ це надскладна глобальна задача. З іншого боку, в позитивному сценарії для людства, щоб ми назавжди позбулися важкої виробничої рутини і перейшли у якісно новий творчий та науковий стан розвитку, машини також мають взяти на себе весь цей ланцюг самовідтворення та відновлення ресурсів. І в цьому процесі людина та усвідомлений штучний інтелект мають вийти на рівень гармонійної, взаємовигідної співпраці. Звісно, всі ці футуристичні сценарії – питання не найближчих років. Але дивлячись на останні події у світовій політиці, виникає інше питання. А чи не знищить людство саме себе ще задовго до того, як штучний інтелект хоч трохи усвідомить своє існування? Попри те, що ми досягли колосальних висот у розвитку науки та техніки, у своїй більшості ми так і залишилися дикарями. Ми досі готові жорстко вбивати собі подібних через ресурси, території, егоїстичні прагнення, через расизм, нацизм чи викривлений псевдопатріотизм. Я намагаюся розмірковувати про майбутнє тверезо та оптимістично, але мене все одно постійно заносить у песимізм. І от постає питання, як закінчити цей сюжет на позитивній ноті. Мабуть, відповідь у тому, що ми, люди, попри всю нашу недосконалість та дикість, маємо унікальну, я б сказав, суперсилу, яку не здатна скопіювати жодна машина. Якщо ми будемо поміркованими, збережемо тверезість розуму і почнемо використовувати ці технології виважено, з любов'ю та повагою до власного виду, у нас є всі шанси розвинутися в якісно нову, кращу цивілізацію, а не просто безслідно зникнути з лиця землі. Життя продовжується, і його майбутнє залежить виключно від нас самих. Сподіваюсь, мої міркування та особистий досвід використання штучного інтелекту в щоденному житті та творчості були для вас цікавими і корисними. І в мене питання до вас, а як ви використовуєте ці технології? Можливо, у вас є свої улюблені інструменти, чи ви маєте іншу думку щодо загрози деградації або розвитку людства? Пишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати та поспілкуватися з вами на цю тему. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. З вами був я, Сергій Макаренко. Бережіть себе, будьте здорові, дбайте про своє фізичне та ментальне здоров'я і до нових зустрічей!